нас сьогодні завітали ранкові гості, прекрасні та чарівні, провідні методисти обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Світлана Бабуріна та Ганна Бошкова. Вітаємо вас! Добрий день! Чимало свят, чимало традиційних для нашої країни свят будуть відбуватися вже завтра та післязавтра. Впродовж 3 днів будемо святкувати Великдень. Але сьогодні особливий день, Страсна П'ятниця. Хотілося б поговорити саме про цей день, про традиції Страсної П'ятниці. Добре. Страсна П'ятниця, вона безумовно є найсумнішим днем християнського календарю. Сьогодні душею ми всі у Єрусалимі. Безумовно, що це день молитви, день тиші, день покаяння. І це, безумовно, відображається не тільки у церковній традиції, але і у народних традиціях. Але хоча церковні традиції, взагалі церква дає пораду вірянам закінчити всі свої справи, такі приготування до Великодня вже у четвер, і в п'ятницю присвятити цей день молитвам, то, безумовно, народні традиції, які поєднують собі органічно і дохристиянські вірування, і християнські вірування, вони набагато складніші і набагато більш таку картину дають нам різноманіття різних вірувань і традицій, що стосуються цього дня. Іноді, ви знаєте, що Миколаївщина такий собі Вавилон, в якому змішалися різні культури, різні народи. І тому іноді буває так, що великодні традиції, зокрема традиції святкування, а відзначання Страсної П'ятниці, вони відрізняються у різних районах. Люди, які живуть в одному районі, вони по-різному, інколи діаметрально протилежні, мають звичаї щодо відзначання Страсної П'ятниці. А іноді навіть у одному селі по-різному мають різні традиції. Безумовно, Страсна П'ятниця, якщо так загалом, має цілу групу таких запретів, заборон. По-перше, це День посту. День посту, день молитви. Вважається, що цього дня не можна навіть їсти і пити до того моменту, коли під час церковної служби винесуть вже плащаницю. Після того люди вже можуть їсти пити, але все ж таки пост, він зберігається. Цього дня віруючі люди намагаються їсти лише хліб і пити воду. І в деяких місцях є заборона навіть на варену їжу, навіть посну кашу без нічого деякі віряни не їдять цього дня. Безумовно, велика група запретів стосується роботи. Не можна робити жодну справу цього дня, таку тяжку хатню справу. І є така заборона щодо, до речі, дуже цікава така ситуація у нас із пасочками. Вважається, деякі люди вважають, що пасочки категорично не можна пекти цього дня, а інші кажуть, що навпаки, саме п'ятничні паски є могутнім оберегом і додають свою людині, яка розгоріється саме цією паскою, додають здоров'я і щастя на весь рік. Група заборон стосується землі. І, безумовно, ця група заборон прийшла до нас ще із стародавніх вірувань, ще з язичницьких часів. Це сільськогосподарські стародавні культи. Наприклад, цього дня, у Страсну П'ятницю, суворо заборонено якимсь чином ображати землю. Вважається, що людина таким чином накликає на себе смертельну небезпеку. Не можна щось кидати на землю, гупати по землі. Не можна, страшною забороною вважається, якщо людина плюнула на землю. Вважається, люди, старі люди казали, що від такої людини відвертаються усі святі, і вона залишається без допомоги, без захисту і може навіть померти. Ось така заборона. Але знову ж таки, деякі люди, це представники тих народів, які прийшли до нас, наприклад, із півдня Європи, вони кажуть, що навпаки, якщо цього дня у Страсну П'ятницю розпочати сільськогосподарські роботи, то така урожай буде великий і така пшениця не боїться зовсім нічого. Вона буде надзвичайно. І ще одна дуже цікава традиція, вважається, що молодята, які у Страсну П'ятницю свої обручки освятять, вони таким чином привернуть до свого шлюбу, до своєї домівки здоров'я і щастя. Нічого собі. Якщо про Страсну П'ятницю ми поговорили,
то завтрашній день буде дійсно унікальним. Всі звикли до Великодньої суботи, що це можливість доробити якісь свої хатні справи, підготуватися до зустрічі Великодніх свят. Але цього року на Великодню суботу пропало ще одне величне свято християнське – це Благовіщення. Благовіщення, так, це дуже радісне свято. Це свято, коли вважається, що земля пробуждається від зими, все оживає, і тобто це остання зустріч весни. Ми зустрічали весну на Стрітиня, на Сорочини, і тепер вже, ну, таке заключне зустріч весни, і земля вже починає оживати, все живе, все буяє, і це починається саме з Благовіщення. Благовіщення – це стародавнє свято, воно замінило свято Добровіщення, бо раніше це було таке язичне народне свято Благовіщення, Добровіщення, а тепер, як християнська церква, то воно трошки змістилося на Благовіщення і зв'язано вже з християнською традицією, коли до Діви Марії злетів Архангел Гавриїл і приніс радісну вістку про те, що вона стане матір'ю Христа. Якими є традиції святкування Благовіщення в українців, у миколаївців? Ну, по-перше, це зустріч весни. Це починається з дитячих веснянок, жіночих веснянок, з заклику весни починають водити кривий танець. Це дуже такий сильний оберіг, коли дівчата або діти танцюють біля церкви цей кривий танець. І вважається, що це, ну, як вже весна прийшла, ось танець такий, який характеризує як рух сонця. Як рух сонця, безкінечний танець, цей безкінечний. Його можна танцювати весь день, водити хороводи, там робити всякі фігури. Той, хто водить танець, той придумує всякі такі завороти, щоб танець не закінчувався якнайдовше. Потім на Благовіщення була така традиція. Зараз в деяких селах ще продовжується, ідуть топтати ряст. Да. Топчу-топчу, ряст-ряст, Бог здоров'я дасть-дасть. До нас дійшла навіть така поговірка, що якщо людина вже така старенька або хворіє, вже кажуть, ну все, йому вже рясту не топтати. Нічого собі. Да. Я думаю, що найвідомішою приказкою, яку з дитинства пам'ятають усі, ще на Благовіщення дівка косу не плете, пташечка гніздо не в'є, що дійсно припиняються абсолютно усі роботи. Чому це зв'язано? Ну, оце якраз ідея з язичних традицій, коли вважалося, що на Благовіщення земля трохи спинюється. Це, як знаєте, як відлік часу починається. І коли оце нульова координата, то нічого хорошого з цього не вийде. Якщо курчата народжуються, то вони погані, їх треба зарубати. Якщо яйця, їх не треба використовувати, бо вони Нічого собі. порчені. І тому оце пішла така традиція нічого не робити, бо воно буде невдалим. Ну, така традиція. Від Благовіщення переходимо до Великодня. 3 дні святкування, і це, мабуть, одне з найвеличніших свят, дійсно світле свято, на яке Свято чекають. свят. Да, Так. то це головне свято у християн, і люди також його люблять, тому що це дійсно величне свято, великий день. Напередодні свята цього у суботу молодь запалювала раніше костри і вважалося, що якщо це багаття всю ніч не згасне, то це буде добрий знак. І господині обов'язково збирали великодній кошик для того, щоб вже йти і святкувати Пасху. Ну, що за народною традицією обов'язково повинно було бути у цьому кошикі? Знову ж, у кожної місцевості свої власні традиції щодо цього. Безумовно, ну, спочатку давайте скажемо, чого не можна робити. І за народними, і за церковними традиціями не можна, і церква дуже просить вірян не робити цього, не можна, безумовно, додавати алкоголь. Крім, єдине виключення – це кагор. Це солодке червоне вино, яке можна освячувати, можна ним розгулятися, а будь-який інший алкоголь, це горілка або самогон, він, безумовно, не є
правильно. Не можна ложити ті страви, які містять собі кров. Наприклад, кров'янка, да, люди наші люблять дуже кров'янку, але це не є правильним, не можна ложити кров'янку у великодній кошик. Не можна також ложити якісь матеріальні цінності. Наприклад, гроші люди освячують. Це також церква цього не схвалює, і це вважається неправильним. А що ж ложить? Головним чином це в нас пасочки. Пасочки, кожна господиня має свої власні традиції, але вважається, що паску треба робити із молитвою, із чистим серцем, обов'язково. Тільки тоді вона буде успішною. Обов'язково кладуть м'ясо, наприклад, шинку. Обов'язково кладуть сало і обов'язково кладуть ще перець, хрін і сіль. І, до речі, сіль також спеціальна, так? Це спеціальна четвергова сіль, чорна, чорного вона кольору. Вона спеціальним чином пережигається у печі, або зараз у духовці, або на пательні. І вона додає своєму господарю здоров'я і є дуже хорошим оберегом від усього зла для всієї родини. І, безумовно, головною окрасою будь-якого великоднього кошика є яйця, варені яйця, крашанки, писанки, дряпанки і так далі, да? Які, безумовно, є символом відродження і є головним атрибутом Пасхи, символом Пасхи, так? Так. Яйце вважається, це символ зародження життя, тому і Христос народився, і все життя народжується на Великдень. Є чимало історій та традицій щодо крашанок, щодо писанок. Да, одна з історій, що Марія Магдалина принесла яєчко і сказав їй цар про те, що якщо Христос воскрес, то нехай це яйце стане червоним. І воно стало червоним. Так, є така легенда, вона є така дуже легенда популярна. А є ще така легенда, що ми живемо до тих пір, поки ми робимо писанки, крашенки і інші види яєць, тому що от скільки ми зробимо яєць, стільки ми будемо жити. Тобто все людство, не кожна сім'я там зробила 13, як положено, і буде 13. Ні. От скільки людство зробило пасок, стільки воно стільки буде існувати. Да. От така легенда ще. Ну, красива, але ми притримуємось її. Кожна сім'я робить ці крашанки, йде до церкви і кладе декілька яєць, а положено завжди робити 13 по числу тих апостолів і Спасителя. В основному красять в червоний колір, тому що це колір символізує життя, колір життя і символізує жертву Христа, але і можна інші кольори, це також привітається. Жовтий символ життя, зелений. Да, головне, так, щоб це робити більш такими природними барвниками. Я думаю, найбільш популярним барвником у нас є лушпіння, цибулина, горіхів, цибулини і так далі. Різноманітні трави, так. Да. Це свято дуже люблять, як в народі, звичайно, церква любить це свято. І наші культпрацівники в Миколаївщині також долучаються до цього свята, звичайно, тому що діти повинні виростати в традиціях, роблять гарні там в бібліотеках книжкові виставки. От ми були недавно в Прибужанівській громаді, знайомилися і бачили, в кожній бібліотеці зроблена невеличка виставочка. Крашенки лежать, крашенки, книжки, да, да, все дуже цікаво. Так, з любов'ю зроблена, і дітки заходять і зразу бачать ці. А ось вчора я розмовляла з казанкою, там готується дуже великий пасхальний ярмарок. І так вони там за його задумали, що хочеться поїхати до них і побачити. Буде і пасхальні вистави, і працюють фольклорні колективи дорослі, і дітки співають веснянки, і продаються вироби там кулінарні, декоративно-прикладного мистецтва. Тобто буде весілля, це впродовж половини дня. Вони там планують зранку і до обіду. Тобто це велике буде у них свято на вулиці, тобто буде дуже весело, я думаю. У всякому разі вони так розказують, що просто хочеться
поїхати подивитись, що ж там таке. Нам аж самим стало цікаво, тож, друзі, на Великодні свята тепер знаєте, що можемо завітати до Казанківського району і дійсно приєднатися до Великодньої ярмарки. Ми дякуємо нашим ранковим гостям за те, що поділилися з нами секретами та традиціями миколаївських господинь, миколаївського народу, про святкування Благовіщення, святкування Великодня, дізналися про заборони, що можна класти до Великоднього кошику, чого не можна. Для мене дійсно все стало відкриттям на деякі з продуктів.